4 мільйони форентів допомоги виділила Угорщина для обласної дитячої лікарні. Угоду про це підписали генконсул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бугайла та головний лікар установи Роман Шніцер. Кошти у розмірі майже 400 тисяч гривень підуть на реконструкцію покрівлі інфекційного корпусу. Адже дах, який пошкодив градобій, уже почав протікати. Хвилину на хвилину очікуємо підписання закону 6327, а це є старт медичної реформи. Виживе той, хто буде конкурентно здатний. І, звичайно, маючи обмежений ресурс, ми щиро вдячні за любу допомогу, яку нам надають наші колеги, наші друзі, в тому числі і наші сусіди-угорці. Якщо цих грошей вистачить, то решту, припускає Роман Шніцер, зможуть направити на лікування та діагностику маленьких пацієнтів. Яка б точка дотику не була на кошти, на іншу матеріальну допомогу, яку ми постійно отримуємо від наших сусідів. Вони завжди або вони безпосередньо беруть участь у лікуванні хворих маленьких наших земляків, або вивільнюють кошти для того, щоб їх можна було направити на ефективне лікування дітей. Угорщина й дотепер доводила, що завжди підтримує Україну і вважає її за свого друга. Я вважаю, що сьогодні уряд Угорщини також доводить, що Угорщина і надалі підтримує Україну. Завдяки фінансовій допомозі Угорщини реконструкцію даху планують завершити до кінця цього року.